Вітаю, друзі! Ви на фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова. І мій співрозумник сьогодні – волонтер, колишній заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій Георгій Тука. Георгію Борисовичу, я рада вітати вас у нашому ефірі. Вітаю, пані Євгенія, вітаю наших глядачів. Перед тим, як ми традиційно перейдемо до обговорення важливих тем та новин, попрошу глядачів, які дивляться цей стрім, підписатися на нашу платформу. Я нагадую, що це в цілому важливо для нашої роботи. І таким чином, думку Георгія Туки зможе побачити та почути якомога більше людей. За це я щиро дякую. Друзі, звичайно, підпишіться, будь ласка, на авторський ютуб-канал нашого шановного експерта. Георгію Борисовичу, якщо б не проти, я б хотіла нашу розмову розпочати ось такої новини. Китай закликає зібрати мирну конференцію щодо України з рівною участю всіх сторін, включаючи Росію. Про це заявив посол Китаю у Російській Федерації. Він додав, що в позиціях сторін щодо переговорів є відмінності, але всі вони згодні з тим, що світ зрештою буде досягнути шляхом переговорів. Нагадаємо, що Україна планує провести саміт лідерів країн у Швейцарії, але без участі Російської Федерації. Ми бачимо, що Китай виступає за інший формат. Як ви вважаєте, чи може він бути змінений? Ну, тут з моєї точки зору все буде залежатиме від рівня впливу Китаю. На жаль, треба чесно визнавати, що попри те, що Україна є ініціатором подібного заходу, але ми не є великим гравцем на міжнародній шаховій дошці. Тому все буде залежатиме від безпосередньо від того впливу, який матиме Китай. І ще дуже важливо, я думаю, що все-таки буде залежати від того, яким чином будуть відбуватись події в передвиборчій боротьбі в Сполучених Штатах. Оці дві країни, вони фактично будуть визначати і склад учасників, і повістку денну цього заходу. Сподіваюсь, що Китаю не вдасться нав'язати своє бачення і свою адженду учасникам цього заходу. Георгій Борисович, а можете, от, будь ласка, пояснити, от формула миру, так, Володимира Зеленського, от, з вашої, знову ж таки, яка передбачає обов'язкове виведення російських військ і зібрання, власне, обговорення її у світі, так і на міжнародній арені. Ну, тобто, наскільки це важливо, давайте роз'яснимо все ж таки нашим глядачам. От ми це робимо для чого? Тобто мета яка? Тобто пояснювати світові, знову ж таки, чому Україна хоче жити і рухатись своїм так вектором, ну, тобто яка важливість? Знову ж таки, її досягнення і її реалізація в житті. Ну, тобто наскільки це взагалі, в принципі, от реально? Ну, тут, з моєї точки зору, вступають суперечності бажане і реальність. Дійсно, ну, з точки зору бажаного, я теж бажаю, ну, досягти тих умов, які висуває фактично президент Зеленський. Але чи можливо це досягти шляхом якихось переговорів, у мене є величезні сумніви щодо цього. Для чого здійснюється подібний захід вже не перший? Да? Ну, тут треба в першу чергу, звісно, запитувати у самого ініціатора, але з моєї точки зору, мені так здається, принаймні, що головна мета – це підвищити рівень консолідації наших союзників і по можливості долучити нових гравців на боці України. Мабуть, були якісь сподівання досягти якоїсь зміни позиції Китаю, але бачимо, що цього не вдалося. Наскільки мені відомо, нещодавно завершилась нічим спроба президента Франції Макрона переконати в зміні позиції президента Бразилії. Теж начебто не вдалося. Отже, цей напрямок, він суттєвий, нам потрібно за нього боротися, але успіхів поки що немає. Хоча деякі спостерігачі стверджують, що починає начебто змінюватись позиція Індії в цьому контексті. Це дуже важливо. Недооцінювати позиції Індії – це просто неможливо. Вдасться нам досягти цієї мети чи ні, поживемо, побачимо. І разом з тим, от на тлі тих внутрішньоєвропейських подій, які фактично ініціював знов-таки президент Макрон, я маю на увазі, не сама фраза про можливість застосування збройного контингенту країн-членів НАТО на території України, а той факт, що і він потім, пояснюючи свою позицію, він зауважив дуже важливу річ,
Франція фактично за ініціативи Макрона відмовились заздалегідь визначати для себе будь-які червоні лінії. І це, з моєї точки зору, це дуже важливий аргумент. І нагадаю, що, в принципі, цю тезу про червоні лінії, її вперше застосував президент Сполучених Штатів Байден ще на самому початку вторгнення, коли він під час брифінгу офіційно заявив, що за жодних обставин нога американського солдата не торкнеться української землі. І зараз Байден ламає оцю позицію, яка була властива і Сполученим Штатам, і в переважній більшості європейських країн, і треба віддати йому належне. З кожним днем все більше і більше прихильників позиції Макрона серед європейських країн. Вже долучились країни Балтії. Позавчора підтримала подібну концепцію прем'єрка Фінляндії. І я думаю, що найближчим часом ще низка країн, я поки не хочу називати їхні назви, але з моєї точки зору перспективи для саме такого руху в такому напрямку, вони з кожним днем все зростають. Це обумовлено не просто позицією Макрона, але і тими діями, які наші європейські партнери спостерігають з боку Кремля. Тобто це фактично зустрічний рух. Його можна назвати черговим етапом ескалації, як хочете називати. Але це факт, від якого відкараскатись не вдасться ні Кремлю, ні нам, ні нашим європейським партнерам. Рівень загрози протистояння все більше і більше зростає. У мене два уточнення, якщо дозволити. Чи правильно я вас зрозуміла про те, що, в принципі, можна створити такі умови, так, за допомогою, знову ж таки, наших західних партнерів, що Путін вивів війська з території Російської Федерації. І ви сказали про те, що важливо роль Індії, так? От, як Індія може знову ж таки вплинути? Тому що, пам'ятаємо, ми говорили про те, що єдиний, хто може вплинути так на Путіна, це Китай, а саме Сі Цзіньпінь, тобто змінити якось його позицію, скажімо так. А якщо говорити про Індію, знову ж таки, яким чином вона може вплинути на Путіна? В сучасному світі, в збройному конфлікті, я думаю, в будь-якому збройному конфлікті, принципово є три складові. Це безпосередньо самі збройні сили сторін, які протистоять одне одному. Це те, що у нас називається м'яка сила і економічна ситуація в країнах-учасниках. То саме до третьої складової дуже суттєво значення відіграє Індія. Індія дуже активно співпрацює не тільки з Російською Федерацією, але і з країнами Заходу в дуже багатьох напрямках і в дуже багатьох контекстах, починаючи від споживання нафти з Росією і закінчуючи домінуючою ролі в IT-індустрії з країнами Заходу. Тому в контексті економічного розвитку значення Індії, воно дуже-дуже суттєве для обох сторін. І фактично зараз треба чесно визнати, що коли, я не можу стверджувати, що це був наслідок якоїсь російської політики, але коли стало зрозуміло, що Індія, вона поки що не обирає ту чи іншу сторону в цьому конфлікті, а утримується такого нейтрального статусу, співпрацюючи і з Росією, і з Заходом, то це було не дуже приємно для нас і для наших союзників теж. І зараз начебто є певні ознаки того, що в економічних стосунках між Індією та Росією змінюється рівень співпраці. Це стосується в першу чергу закупівель у Російської Федерації пального з боку Індії. І тут ситуація, вона складається не стільки навіть зниженням рівня кооперації в цьому напрямку, що суттєво завдає економічних збитків Російській Федерації, але і вже назріває певний конфлікт в стосунках між Індією і Росією, який пов'язаний з тим, що свого часу, в 22-му році, була підписана величезна, доволі об'ємна угода між Росією та Індією щодо закупівлі у Росії нафти та нафтопродуктів. І Кремль приблизно
місяці 4-5 розмахував цим контрактом перед носом у Сполучених Штатів, мовляв, всі ваші санкції нам до одного місця. І все це зухвало було до того моменту, доки не настав момент розрахунків за поставлену нафту та нафтопродукти. І тут з'ясувалося, що росіяни розраховували на те, що вони отримують виплату в доларах або в євро, а і представники Індії заперечили, шановні, ми можемо розраховуватись тільки рупіями. Росіяни розгубилися, бо вони відверто не знають, що робити з такою кількістю цих індійських рупій. Але через деякий час, там, здається, менше місяця, вони отримали ще одне неприємне для себе повідомлення з боку індійських партнерів, які зазначили, що ми готові вам віддати не просто рупії, а щоб ви за ці рупії придбали для себе індійську продукцію. Фактично зводиться все до рівня бартеру. Нафта російська в обмін на щось вироблене в Індії. І от зараз цей такий боксерський поєдинок між Індією і Росією, він фактично, ну, знаходиться, мабуть, на найвищій стадії загострення. Можливо, нам вдасться з тим скористуватись, не знаю, поживемо, побачимо. Але важливість Індії саме в третій складовій збройного конфлікту між Росією та Україною, а мова йде про економіку і відповідно фінанси, це дуже і дуже важливо. Видання The Telegraph пише, що цього року Україна зіткнеться з новою екзистенційною загрозою не з боку Російської Федерації, а з боку Європи. Невеликий, але гучний блок ультраправих планує досягти хороших результатів на виборах до Європарламенту. І вже відомо, що в них є результати у Португалії та Нідерландах, а в Угорщині, Фінляндії та Італії вони вже перебувають в урядах. Багато хто з них вважає, що Європа має припинити поставки зброї Україні. А також дехто навіть вважає, що потрібно зняти давно санкції з Російської Федерації та підштовхнути Україну знову ж таки до мирних перемовин. Скажіть, будь ласка, чи може це означати, що ця проблема може для нас стати, ну скажімо так, новим викликом паралельно із викликом, який ми спостерігаємо у Сполучених Штатах Америки? Теоретично це можна припустити, бо дійсно збільшується кількість представництва і популістських різних партій в Це властивість не тільки Європи, а взагалі по всьому світу. І так само збільшується, ви правильно абсолютно зазначили, присутність ультраправих. Не для кого не є таємницею вже багато-багато років, а точніше десятиріч, що ще з часів Радянського Союзу спецслужби цієї країни, спадкоємцем якої є Федеральна служба безпеки та СВР Російської Федерації, дуже активно співпрацюють з усіма радикальними утвореннями, незалежно від того, чи це ультраліві, ультраправі, ультрамусульмани, там ультравегетаріанці, немає значення принципового. Головне, що це можна буде в подальшому використовувати як фактор дестабілізації. І вони дуже активно співпрацюють. І є багато свідчень цього, ну, зокрема, і Марі Ле Пен, і німецькі ультраправі були неодноразово звинувачені в тому, що там мова взагалі йде про пряме фінансування з боку Росії політичної діяльності цих політичних партій. Але разом з тим, з моєї точки зору, мені здається, що не треба занадто підвищувати рівень оцієї небезпеки. Так, дійсно, вони збільшують своє представництво, але мова не йде про те, що завдяки збільшенню цього представництва може радикально змінитися позиція тих чи інших країн або урядів. І тут теж от так все в світі поєднано, що дуже багато чого буде залежати від виборчої кампанії і безпосередньо від виборів в Сполучених Штатах. Бо, знов-таки, не є великою таємницею позиція Трампа щодо співпраці з Європою в рамках США-НАТО. І така доволі радикальна, я б сказав, навіть, ну, подекуди невиважена, з моєї точки зору, позиція, а вона може підштовхнути от тих представників ультраправих до підсилення власної активності і до зміни певних настроїв всередині європейського суспільства.
в деяких країнах, я зараз не хочу їх називати, вони доволі відомі. Серед населення дуже поширені антиамериканські настрої. В країнах Європи, в країнах, які є локомотивами Євросоюзу. І після от подібних заяв з боку Дональда Трампа, частина електорату може в якості такої демонстративної відповіді на заяви Трампа віддати свої голоси на підтримку саме ультраправих. Поживемо, побачимо. Я все-таки сподіваюся, що процеси демократичні в Сполучених Штатах мають сталість, і люди на кшталт Дональда Трампа навряд чи отримують підтримку більшості американців. Ігорю Борисовичу, якщо дозволите, я уточню. Скажіть, будь ласка, уявімо, так, приходить до влади Трамп, плюс ми бачимо підсилення позиції ось цих ультраправих в Європі. Що тоді все це у сукупності буде означати для України? Я не хочу зараз посилювати якісь апокаліптичні прогнози або розповіді про те, що там все пропало, шкаф виносять. Абсолютно ні. Треба усвідомлювати, що ми живемо в складному світі. І з перших днів повномасштабного вторгнення я закликав всіх своїх глядачів, читачів бути тверезими людьми і гнати від себе подалі україноцентричну модель існування світу. Ми будемо дуже здивовані, неприємно, мабуть, здивовані, якщо дізнаємося, що більшість мешканців земної кулі взагалі нічого не знає про Україну, де ми знаходимося, що ми за країна, що ми за народ, що ми за нація, що у нас відбувається. І треба бути тверезими, треба усвідомлювати, що взагалі, в принципі, світ, він достатньо цинічний. І навіть коли лунають розповіді там про боротьбу за якісь ідеали, то все одно в підґрунті цих ідеалів лежать доволі цинічні речі. Тому я не думаю, що будуть якісь 100% зміни, але те, що можуть бути певні зміни в політичних векторах як окремих європейських країн, так і Сполучених Штатах, то це треба усвідомлювати. До цього треба заздалегідь готуватися. Звісно, це не моя справа. Для цього є фахівці-міжнародники, є міністр закордонних справ, різного роду міжнародні експерти. Вони мають зараз давати певні поради українській владі, яким чином нам треба готуватись до можливих змін в рівні співпраці з колективним заходом. Так, я з цієї точки зору вас запитувала. Скажіть, будь ласка, з ефіру в ефіру, ми говоримо щодо фінансування України з боку Сполучених Штатів Америки, ухвалення ось цього законопроекту, такого нам необхідного. Спікер Палати представників Джонсон може винести на голосування це питання 9 квітня, про це повідомив голова Комітету розвідки Палати представників Майк Тернер. А також відомо про те, що Джонсон заявив, що пакет включатиме деякі важливі нововведення. Про це пише видання The Hill, наприклад, можливість надання кредиту Україні. Також Джонсон згадав закон, який би повноважив би президента конфіскувати російські суверенні активи, заморожені в США, та передати їх Україні для використання проти Росії. Знову ж таки, чи може це означати, що мова йде про нові наші взаємовідносини зі Сполученими Штатами Америки? Ігорю Борисовичу, от на сьогоднішній день, які ваші відчуття? Все-таки буде ухвалений цей законопроект, чи не буде? Чи знову ж таки ми маємо вже, можемо вже не сподіватися? Як тут правильно? Відчуття? З моєї точки зору, допомога з боку Сполучених Штатів в будь-якому випадку буде. І зараз фактично розмова йде про те, в якій формі буде надана ця допомога. Чи то вона буде надана в якості безкоштовної, чи вона буде надана в якості кредитів. Між іншим, хотів би нагадати, що та програма, за яку постійно ратують переважно більшість республіканців, і в тому числі наші співвітчизники, українці, які мешкають в Сполучених Штатах, весь час тикаючи Байдену за відсутність програми ленд-лізу, реалізації цієї програми, то, в принципі, це і є
постачання в кредит. Це є одна з форм ленд-лізу. Звісна річ, як кінцевому споживачу нам, державі, набагато було б вигідніше, аби ця допомога надходила до нас безкоштовно. Але зараз ситуація у нас на полі бою настільки загрозлива, що фактично ми зараз всі українці живемо в умовах екзистенційної війни, а це мається на увазі війна на знищення. І мета Кремля – це не якісь там ілюзорні денацифікації, демілітаризації. Мета – просто знищення України як держави і українців як нації. Тому от у нас вибір невеликий – або припинити існування, або боротися. І в такій складній ситуації, я думаю, мою тезу підтримують 99% українців, що для нас зараз головне не форма надання допомоги, а сам факт її отримання. Надання і отримання. Між іншим, от я просто шаленію від кількості різних фейків, які розповсюджуються не тільки російськими там різними пропагандистами, але і, на жаль, нашими громадянами. От мені там вже доволі часто я отримую у Фейсбуці дописи наших українських співгромадян, мовляв, от подивіться, Америка нас злила, нам нічого, а от Ізраїлю і літаки, і бомби на 2,5 мільярди от минулого тижня надали. Ну, то я хотів би просто проінформувати наших громадян, що ніякої зради тут немає. Справа просто в тому, що закон, згідно якого Ізраїлю зараз передається 25 літаків сучасних, він був ухвалений в Сполучених Штатах ще 2008 року. І контракт передбачав два етапи. Першим етапом 50 літаків, і другим етапом додаткова умова ще 25 літаків. І от зараз фактично адміністрація Буша і скористалася вже існуючим, ухваленим ще в 2008 році законом для того, щоб передати Ізраїлю ці літаки. Для цього акту не потрібно було ухвалення Конгресу Сполучених Штатів нового якогось закону. Тому саме і президент Буш, фактично республіканців і деяких, між іншим, ультралівих, тобто і частину своїх представників, своїх прихильників, які мають антиізраїльські настрої, він теж поставив перед фактом. І треба йому чесно надати належне. Ситуація передвиборча доволі непроста в Сполучених Штатах. Переконливої такої перемоги за Байденом ніхто не прогнозує, але ця людина, розуміючи відповідальність власної країни перед союзником на Близькому Сході, а саме перед Ізраїлем, він фактично в чомусь, навіть знищуючи власний рейтинг, але він ухвалив це рішення задля того, аби допомогти країні-союзнику, яка зараз, так само, як і ми, перебуває в стані війни. Гергій Борисович, я уточню, дивіться, ми сподіваємося, що сподіваєтесь так на те, що допомога буде ухвалена так від Сполучених Штатів Америки, плюс допомога із Європи, так, більше 50 мільярдів. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський говорить, що країна цього року має плани перейти навіть до контрнаступальних дій. Тобто все це в сукупності дає нам можливості рухатися вперед. Якщо чесно, об'єктивних передумов для подібних заяв я не маю. І скажу відверто, що я негативно ставлюсь до подібних заяв. Ми вже їх чули чимало від різних людей. Одна справа, коли ці розповіді лунають з боку якихось в лапках експертів чи політиків, а зовсім інша справа, коли подібні заяви лунають з вуст чи то головнокомандувача, чи керівника ГУР. Я вважаю це абсолютно неприпустимо. Ваша справа робити свою роботу, а не якісь гасла висловлювати. Тим більше, що на сьогоднішній день головна ціль Збройних сил України – це вистояти на тих позиціях, які ми займаємо зараз.
Це ні для кого не є таємниця. Я не знаю, про які там контрнаступи спочатку розповідав черговий раз Буданов, потім Сирський. Адже фактично, ну от зараз, наприклад, ледь не щодня надходять різні там прогнози різних експертів, і в лапках експертів, і реальних експертів, які прогнозують, що протягом місяця-двох нам навпаки варто очікувати продовження наступу з боку Росії. То про які там контрнаступи влітку в черговий раз? Наступальні операції мається на увазі. Я вважаю, об'єктивних передумов у нас зараз на це немає. Озброєння в достатній кількості у нас зараз немає. У нас проблеми з комплектацією Збройних сил. І робити от такі заяви бравурні, це з моєї точки зору безвідповідально. Григорій Борисович, а якщо говорити знову ж таки про ці плани ворога, які ви сказали, що говорять про це і експерти, зокрема, і ось свіжа заява від Американського інституту вивчення війни, там сказали про те, що Російська Федерація може розпочати масштабний наступ на заході Донеччини наприкінці весни чи влітку. Говорять про те, що раніше українські військові попередили, що окупанти накопичують сили уздовж осі Харків-Луганськ, поблизу Бахмута, поблизу Авдіївки та на заході Запорізької області. Втім, американські аналітики прогнозують наступ саме в районі Авдіївки. Готовність ворога кинути туди батальйон танків свідчить про те, що цей штурм був першочерговий. Скажіть, будь ласка, знову ж таки, от про плани ворога, те, що бачите ви так на сьогоднішній день, те, що ви можете сказати, як вважаєте, де може зосередити, знову ж таки, ворог ось цей основний, такий, ну, удар, скажімо так. Ну, якщо дуже коротко, то з моєї точки зору, ну, явно спостерігається концентрація російських військ в напрямку Часового Яру і намагання захопити саме цей населений пункт. Якщо вдасться реалізувати цей план, ну там далі і Костянтинівка, і Дружківка. Звісно, річ, це мова йде про бойові дії на території саме Донецької області. Хоча я не виключаю, поки от на цю хвилину об'єктивних даних про концентрацію і підготовку для наступальних дій з півночі немає, але я не можу виключати, що в будь-який момент росіяни можуть спробувати зробити другу атаку на Київ з території Білорусі. За моїми, принаймні, даними, вони накопичили на території Республіки Білорусь достатньо важкого озброєння і під виглядом ремонту. Але воно вже там перебуває доволі тривалий час. І якщо воно вже було б відремонтовано, то його варто за логікою повертати власнику і повертати на театр бойових дій. Але воно там стоїть і зберігається. Фактично лишається лише тільки поповнити його особовим складом, а для Росії перевести кілька тисяч військовослужбовців на територію Білорусі, ну це справа там кілька годин. Отже, я ще й не виключаю, можливо, і подібного сценарію. Публікації, які були в західній пресі, зокрема, також і російські позиційні ЗМІ писали про це, про наміри Путіна, зокрема, мов ж таки, про Харків та Одесу. Це із розряду ІПСО? Я скажу чесно, звісно, річ, я чув ці заклики там. Що стосується Одеси, то мені взагалі цікаво, коли хтось там з російських пропагандистів починає розповідати про Одесу, абсолютно не згадуючи ні про Херсон, ні про Миколаїв. Вони як збираються, просто як жаба перепригнути і через Херсон, Миколаїв одразу вскочити в Одесу, чи як це вони себе уявляють. А що стосується Харкова, зрозуміло, що ну, якщо уявити операцію по захопленню Харкова, то вона, ну, принаймні, з моєї точки зору, вона може виглядати виключно шляхом оточення міста. До сьогоднішнього дня всі ті міста, містечка, які росіянам вдалося захоплювати, вони ж яким чином їх захоплювали? Вони їх просто стирали з лиця землі. Не існує вже ні Бахмута, ні Авдіївки практично, ні Попасної. Вони все використовували саме таку стратегію, яку вони відпрацювали в Алеппо в Сирії, знищуючи населений пункт, і потім там вже нема чого захищати, і просто руїни на руїнах, і туди вони заходять.
Яким чином подібна стратегія може бути застосована по відношенню до міста-мільйонника, я собі важко уявляю. По-перше, це потрібна величезна кількість різних ресурсів для того, щоб знищити таке місто, як Харків. А по-друге, це вимагатиме доволі значного часу. Це неможливо здійснити ні за тиждень, ні за два, ні за місяць. І я не можу взагалі собі уявити, що здатні захопити першу столицю України, місто-мільйонник. Не можу я собі такого уявити. Григорій Борисович, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати. Я, користуючись нагодою, запрошую вас обов'язково до нашого ефіру ще. І дякую вам, як завжди, за всі ваші цікаві відповіді. І дякую за те, що ви завжди знаходите та приділяєте час нашим глядачам. Це важливо. Друзі, я також хочу подякувати за увагу і вам. Я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі, залишайте свої запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Друзі, підпишіться, будь ласка, на YouTube-канал нашого шановного експерта. І ще раз всім дякую за увагу і зустрінемось у наступних ефірах.